Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює ведуча Соломія Струс. 250 жителів села Івани Пусте Борщівського району сьогодні звернулися у сільську амбулаторію із симптомами отруєння. З них 80 дітей, повідомив лікар сімейної медицини амбулаторії села Івани Пусте Володимир Буляк. За словами сільського голови Василя Гаврилюка, причиною отруєння є речовини, якими скропили поля місцеві аграрії. О 9-й ранку жителі села зібралися під амбулаторією. Що кожен раз у вас буде сестрі? Дитині стало погано, її тошнить постійно. Відколи кроплять, перший раз кропили, то вона взагалі лежала 3 дні з діареєю, її нудило так само і я. Цього разу половина сьомої, вчора ми живемо недалеко від поля, половина сьомої літаки вже кропили над нами. І вони і не виключали то кроплення, вже були на людських паях, вони розверталися спокійно, жінки над хатою. Нічого не соромлячись. В понеділок в годині 11-12 задзвонила до мене класний керівник, що дитині погано. Мені тут, я не живу біля поля, тим не менше, я прибігла за 5 хвилин до школи, їй вже надали таку належну допомогу, водичка і таблетки. Ну і через яких 10 хвилин я вже пішла з нею додому і виявилося, що в неї тошнота, червоне горло вже тиждень, не допомагають ніякі лікарства, бо це, напевно, якісь алергічне чи отруєння, я не маю поняття. І сьогодні далі такий самий стан. І син в мене в другому класі так само починаються ті самі ознаки сьогодні. Біля 250, оцей список, бачите? Це, що ми, іще йдуть. Симптоми отруєння. Блювота, рвота, головна біль, підвищення температури, де в кого пронос. Отако. Всі ознаки отруєння. Більшість людей причину знають. Догадуються, що це після того, що кропили сонячник, вони казали ураган, речовина ураган. Туди входить раундап. Ну і більше я нічого не можу сказати конкретно. З 17 числа до мене приїхали з Керни-Лисеї фірми, які обробляють, які на полях посіяли сонячник, значить, що будуть обробляти соняшник. Це приїхав наш Кислевський з агрономом. Під вечір це десь була година 6-7 і вручили мені папір, що будуть кропити соняшник на протязі з 18 по 22 включно. Я запитав чим і дали мені бумагу, що будуть кропити ураган. Ну і там написано прийняти десь якісь міри, ну ж я практично не міг цього щось на протязі ночі щось зробити. Я тоді ж ввечері поперезвонював пасічникам всім, сказав, щоб могли бджоли позакривати, щоб не випускати. Ну, де окремим депутатам сказав таким хлопцям, ну і після цього сказав цьому. Вже вранці сказав в школі, що директорці школи, що будуть кропити, десь щоб менше дітей випускали на цей. Ну і завідуючий дитячого садочка сказав, щоб аби діти були в приміщенні. Живемо тут, дихати немає чим. От дивіться, от це поле, от тут кроплять, а тут зразу вже живуть люди. Розвертаються літаки прямо над будинками, над садами. Навіть не виключають тріла. Кроплять зразу, от як кропив, там так і розвернувся в селі, де над самою хатою розвертається літак. Наші кореспонденти зв'язалися із агрономом підприємства «Агрополіс» Віктором Кислевським. Він ситуацію прокоментував так. Ми повідомили сільську раду 2 дні назад. Так само ми в Мельниці-Подільській, теж голові сільської ради, лишили повідомлення. Ми проводили обробку тільки перед вечором після 18 годин, коли температура і коли вітрини, коли нема вітру. І тільки в ранкові години десь там, ну зараз 7 годин десь там до... Максимум до 11 годин. Тобто ці препарати не могли спричинити такі симптоми на вашу думку? Ніколи світі. Ми навіть, коли носимо, от зараз
деструктори, там, це живі бактерії, зовсім не нічого. Є категорія людей, які ну, тримають там теж по 50 гектарів, по 100 гектарів. От це їхня робота, і от вони запускають ту версію, бо їм не вигідний такий конкурент, як ми. Також до села Іване Пусте виїхали фахівці Тернопільського лабораторного центру. Про це нам повідомив керівник цієї установи Степан Дністрян. Продовження цієї теми дивіться у новинах о 19-й годині, а також стежте за сторінкою у Фейсбук. У Тернополі біля пам'ятника Івану Франку відбулася всеукраїнська акція «Я хочу миру». 100 учнів Тернопільської школи номер 18 долучились до неї. Вони писали побажання військовослужбовцям, які передадуть їх на схід України. Детальніше у сюжеті Богдана Буденчука. За моєю спиною збираються учасники всеукраїнської акції «Я хочу миру». Це учні 18-ї школи. За 5 хвилин розпочнеться спільна молитва за мир. Дай нам сьогодні і прости нам провини наші. До акції «Я хочу миру» долучився учень 2 класу Тернопільської школи номер 18 Олександр Рудяк. Я прийшов сюди на свято українське свято День миру, щоб по всій Україні планував радість, мир, спокій. Учениця 2 класу Емілія Пасічник, дочка військовослужбовця Олександра Пасічника, який воював на сході України, пише побажання бійцям. Ми вирішила прийти, тому що мій тато був на війні. Я хочу, щоб всі повернулися тати додому. Учениця 9 класу Софія Паперняк прикріплює на дерево миру побажання військовослужбовцям. Дитина написала щастя і здоров'я людям. Я думаю, що це правильно найголовніше, що потрібно. В принципі, здоров'я перше мало би бути. Найголовніше, що потрібно людині. Я попрошу учасників, які займають місця, створюючи цей флешмоб, проговорити усім разом три слова, які об'єднають сьогодні не лише Тернопіль до цієї акції, а й усі інші області України. Я хочу миру! Я вважаю, що наша держава заслуговує на мир, що наше підростаюче покоління має бути щасливим, щоб їхні очі завжди були щасливі, сяяли, щоб їхні батьки були щасливі. І вважаю, що саме мир дає нам це щастя, це світло у майбутнє. Сьогоднішня акція присвячена Міжнародному дню миру. Власне, він відзначається 21 вересня, але сьогодні, 20 вересня, у Тернополі відбувається ця акція. Сьогодні хештег «Я хочу миру» об'єднав представників усіх громадських організацій, владних структур в усіх областях України. Люди, які живуть під час миру, не розуміють цінності, а тим більше, коли у нас в країні відбувається війна, цінність миру набагато підвищується. І тому сьогодні під час нашої акції ми об'єднали учнів, об'єднали представників громадських організацій, державних структур. Наші учасники будуть створювати за цим силуетом, намальованим ось тут на площі, символічного голуба миру. Така миротворча діяльність допоможе учасникам акції зрозуміти для себе цінність миру і ще раз дозволить сказати, наскільки мир – це важливо для кожного. Богдан Буденчук, Оксана Галіяш, новини. Зазначу, 2001 року Генеральна асамблея ООН ухвалила постанову, за якою з 2002 року святкування Міжнародного дня миру має відбуватися щороку 21 вересня. В Україні День миру відзначають з 2002 року, повідомила прес-секретар Тернопільської облдержадміністрації Ірина Кошіль. В обласній науковій бібліотеці відбулась презентація книжкової колекції мистецького подружжя Віри та Дмитра Стецьків. У заході взяли участь родичі і друзі подружжя, а також представники тернопільських музеїв. У фонді обласної наукової бібліотеки це тільки 6-та по рахунку і найбільша за кількістю книжкова колекція, повідомила працівник цієї бібліотеки Світлана Осуховська. Колекцію передали племінниця Віри Стецько Людмила Богомол та племінник Дмитра Стецька Володимир Орищак. Ми передаємо понад 700 творів колекції родини Стецьків.
передаємо з метою, що ця пам'ять про них ніколи не згасне, що люди будуть приходити, цікавитися, читати. Я рахую, що стецьки залишили після себе хорошу пам'ять. Дядько мій Дмитро Григорович залишив себе в своїх творах, в своїх картинах. Моя тітя залишила себе також в своїх працях. А разом вони от склали цю колекцію родини, і я думаю, що вони гідно про себе нагадують. Після його смерті були зроблені голосальні виставки. Це виставка Київському національному музеї Тараса Шевченка, це в Львівському музеї Шептицького, це зараз тут в місті Тернополь відкрита зірка на Алеї Слави. Так що це твориться вже історія, пам'ять про цих двох людей. Я дуже радий. Віра Стецько – мистецтвознавець, автор понад 300 виставок у Тернопільському краєзнавчому музеї та за кордоном, науково-дослідницьких статей про скульпторів Івана Георгія Пінзеля, Антона Осинського, художників Ярославу Музику, Андрія Наконечного, громадського діяча Володимира Лучаківського, сучасне мистецтво Тернопільщини. Віра Стецько у 2007 році написала книгу «Пінзель і Тернопільщина». Померла 21 серпня 2016 року. Дмитро Стецько – живописець, скульптор. З 1971 року працював в галузі станкового та монументального живопису, скульптури та графіки. Автор пам'ятників і меморіальних таблиць Іванові Франку, Василеві Стусу, Миколі Лисенку, Романові Купчинському, Іванові Гербачевському, Ярославі Стецьку, учасник реставрації Тернопільського академічного музично-драматичного театру. Помер 6 січня 2017 року. На цю пору у мене все. Більше новин я розповім о 19-й годині. На все добре.